тут красавела? Навус намотав, де страхуватися онлайн. Білий дім прокоментував збільшення кількості ударів України по території РФ. І, в принципі, по суті, після цього все закінчиться. По об'єктам, які розташовані далеко від кордону України. Політика Вашингтона в цьому питанні залишається незмінною. У Білому домі підкреслили, що вони зосереджені на тому, щоб Україна могла відвоювати власну територію на власній землі. Нагадаємо, що розвідка Великої Британії вважає, що Росія тепер змушена буде посилювати протиповітряну оборону на своїх аеродромах для протидії атакам безпілотників на зразок тих, що відбулися останніми днями. Таким чином, знімаючи системи ППО із фронту. А тим часом очільник розвідки Фінляндії назвав українську атаку на аеродром у Пскові найуспішнішою за останній час. Як ці нічні удари безпілотників по території Росії, пане Євгене, впливають? І чи впливають вони на хід російсько-української війни? Ці удари наближаються до того, щоб серйозно впливати на нашу війну. Це, не забуваємо, це перші удари. Ми фактично тільки-тільки відростили собі оту саму довгу руку, в якій нам відмовили наші союзники. Пам'ятаємо історію, що нам категорично заборонено вживати по території Росії будь-що, що нам надають з-за кордону. От дурне абсолютно обмеження, але хто дає зброю, той має право ставити свої умови. Отже, все дальнє, все те, що літає на Росії, це виключно наше власне виробництво. І нам довелось за рік дуже швидко пройти той шлях, який проходили деякі західні компанії десятиліттями. І ми фактично наразі бачимо, по деяких виробах ми бачимо фактично випробування заводських прототипів. Просто ми не витрачаємо час на те, щоб випробувати їх на полігонах, а нашим полігоном одразу є Російська Федерація. А по деяких виробах ми вже бачимо, наприклад, по бобрах, нагадаю, що бобри – це оті істотки, які кружляли в небі над Москва-Сіті. Так от, по бобрах ми бачимо перехід до малого, але серійного збирання. Ну і насправді наступний крок, до якого ми тягнемось, це перехід до великого конвеєрного збирання, масштабування виробництва. І як тільки це відбудеться, це вже буде, це може стати дуже вагомим фактором у цій війні. Але навіть те, що відбувається зараз, воно все ж таки вже впливає. Втрата 4 стратегічних бомбардувальників, це для росіян дуже болісно. Тим більше, що стратегічні бомбардувальники, вони не виробляються з 92-го року і вже давно втратили ці технології. Втрата 4 військово-транспортних літаків, це також дуже дорого, дуже болісно. І це річний випуск таких літаків всієї авіапромисловістю Росії. От в 23-му році вони відзвітували, що випустили 5 Іл-76-х і пишались, що це найбільший випуск за всі роки. Їхній річний випуск хлопці з нашого гуру взяли і обнулили за одну ніч. Самі розумієте, що якщо так піде далі, то це буде дуже серйозно впливати. Також дуже цікавий вибір об'єктів промисловості. І, власне, завод в Люберцях. А перед тим був дуже цікавий завод «Кремній-Л», який випускає порядка 90% взагалі всіх мікросхем російського виробництва. І 100% мікросхем саме для російської оборонки. От оцей завод в Люберцях, він також зав'язаний саме на системи управління крилатими ракетами росіян. Насправді їхній оборонпром, він в цьому плані дуже вразливий. Тому що отих речей, які дійсно є високотехнологічними, в них, в принципі, мало підприємств високотехнологічних саме. І ці підприємства є всі унікальними, вони не заміняють одне одне. Тому нема сенсу боротися з тим, що росіяни можуть, наприклад, скліпати якусь броньовану техніку. Можуть, хай кліпають. От боротися з цими величезними уральськими заводами, які кліпають броню, просто нема сенсу. А от боротися з тим, що робить їх зброю хоча б трошки схожою на точну, а це вже зовсім виявляється не така проблема. Бо таких підприємств вкрай обмаль, і вони не такі вже й великі. Тому перші два удара дуже влучні, і вони показують, власне, в що ми будемо далі цілити в порядку так званої війни на виснаження. Росія хоче нав'язати нам війну на виснаження, сподіваючись, що просто кількісно завжди їхня оборонка перетягне. Ну, а ми це ще подивимося. В їхній великій, масштабній, як російській ведмідь оборонці, є насправді просто дуже такі вузькі пляшкові горлечка. І, здається, наш гур якраз саме ці пляшкові горлечка і намацує.
Ну і тим паче, що генерал Буданов сказав про те, що конфлікт має бути перенесений на територію Росії, мається на увазі війна, що чим ширші будуть операції, цитую, тим краще. Ми бачили цього тижня також, як картонні дрони атакували аеродром у Курську. І строго кажучи, ми цього не знаємо. Давайте будемо точними. Версія про картонні дрони – це просто журналістська версія. Вона нічим поки не підтверджується, хоча і не спростовується. І в версії з картонними дронами є один нюанс. Картонні дрони ми не випускаємо. Картонні дрони надаються нам австралійцями. А ще раз нагадаю, взагалі-то всі західні союзники ставлять нам умову, що їхня зброя не має використовуватися по території Росії. Тому от картонну версію я поки виніс за дужки. Я не думаю, що ми б собі дозволили отак от брутально порушувати домовленості з союзниками, ризикувати військовими поставками заради якоїсь одної операції. Зрозуміло, що для того, аби завдавати ударів по території Російської Федерації, потрібно мати свою зброю. Олексій Данілов, секретар Ради нацбезпеки та оборони, вчора заявив, ну і Володимир Зеленський говорив про те, що ми маємо вже такі потужності, які дозволяють нам бити на 700 кілометрів, на відстань 700 кілометрів. Данілов пригрозив Кремлю і українськими далекобійними ракетами. Почуємо, що сказав пан Данілов. Це дуже складний процес, це дуже складна техніка. От, для того, щоб вона була сучасна, для того, щоб вона долала відстань тисячі кілометрів, мати на увазі, це робота великих колективів. От, потужна робота. І на сьогоднішній день ми можемо сказати, що ми маємо результат. І повірте, найближчим часом деякого будуть палати, і палати будуть в прямому сенсі цього слова. Пане Євгене, чи можна перемогти Росію у війні, не маючи цієї далекобійної сучасної вітчизняної зброї, яка дозволить бити аж до Уралу, а можливо і далі, де знаходяться багато заводів, які виробляють воєнну зброю і всю, все те, що вони тут застосовують? Звичайно, в принципі, можна. Не забувайте, що більшість наших перемог за останні півтора роки ми досягнули ще не маючи навіть половини тої зброї, яку нам навіть зараз надають. От, тобто, в принципі, можна перемогти і без дальньої зброї. Але питання ціни перемоги. Справа в тому, що жодна зброя не є якоюсь там універсальною там це вундервафе чи там срібною кулею для вампіра, як кажуть наші західні союзники. Жодна зброя одна сама по собі не переламує хід війни, от не визначає, хто стане переможцем. Але кожна технологічна зброя береже життя наших солдатів. От чим більше в нас буде дальньої зброї, тим менше наших піхотинців будуть змушені загинути на фронті. От арифметика дуже проста. Перемогти, афганські моджахеди перемогли Радянський Союз без жодної дальнобійної зброї. Але ж яку ціну вони за це заплатили?